Я ж берегла ті спеції, знаєте, як зіницю ока. Це мистецтво, це талант. Я би вийшла заміж за Шин Рамьон. Відчувала себе такою кореянкою. Прищами великими мене ще не висипало. Значить, окей. Зірочки. Аньонгасейо. Ми знову зібралися з вами на Вайноток порозмовляти на якісь приємні, я сподіваюся, для вас і цікаві теми, за чашкою чогось гарячого, смачного, або ж, можливо, прохолодного, зважаючи на літню погоду. У мене сьогодні усе по-скромному. Просто вода. Вода з пляшки, пом'ятої пляшки, такої ж пом'ятої, як і мій стан. Ковток води за ваше ментальне здоров'я. І ми починаємо. Що ж, думаю, зараз саме час сказати декілька слів про K-інфлюенсер. Як ви вже знаєте, а хто не знає, то коротко розповідаю. Я беру участь у корейській програмі для YouTube-блогерів K-інфлюенсер Академії. От уже минув перший місяць нашого навчання, і я не отримала жодних результатів. Мені не вдалося увійти у топ-50 і у топ-10 найкращих інфлюенсерів місяця. Нічого страшного, я і надалі продовжую шукати ключ до цих дверей. Я, звісно ж, не Гаррі Поттер, але сподіваюся, мені це також вдасться рано чи пізно. Але щоб мої старання не були марними, мені потрібна і ваша підтримка також. Ви там тицнете на палець вгору, напишіть короткий коментар. Можна взагалі просто смайлик залишити, або декілька слів, або просто написати «Привіт». Будь-яка ваша активність на моєму каналі дуже і дуже допоможе для просування і для подальшої участі у цій програмі. Коли я бачу, що вам подобаються мої відео, мені хочеться їх виробити все більше і більше, тому не полінуйтесь, будь ласка. Цей випуск Вайноток буде трошечки іншим. Ми внесемо у нього сьогодні зміни, адже я пропоную кожному з вас відчути себе митцем. Яким чином? Розповідаю. Уявімо, що у кожного з нас є своя картинна галерея, у якій зібрані картини нашого життя. На них зображені ті речі, які допомагають трохи розфарбувати наше життя у яскраві фарби. Намалюємо картину, яка би найкраще описувала нашу взаємодію з Кореєю і корейською культурою. Те, як ми відчуваємо країну ранкової свіжості, живучи в Україні. Якщо ви вмієте малювати, ви можете це все робити на папері за допомогою фарб, олівців або ж фломастерів. У мене немає такого таланту, тому спробую зробити щось схоже на колаж. Ну і якщо ви доєднаєтеся до такої творчої роботи, ось мій інстаграм, ви можете надіслати готовий результат мені у приватні повідомлення. Чекатиму вас, можливо, і дочекаюсь. Так як я доєдналася до корейської культури під час епідемії коронавірусу, то ніяких фестивалей, ніяких там конкурсів, кей-поп, кавер, денс команд я не застала. Зараз, на жаль, у нашій країні війна, тому нам точно зараз не до яких там заходів. Проте ми можемо створити атмосферу Кореї у себе вдома, і лише від нас залежить, яким чином ми це зробимо. Корея от саме зараз стала такою зоною мого комфорту. Це справді дуже виявилося потрібним мені на даний момент. Дорами. З дорам почався мій шлях знайомства з корейською культурою. Сподіваюся, на них він не закінчиться. Перший фільм, який я подивилася, це «Паразити». Певно, ви точно бачили, або ж принаймні знаєте про цей фільм. Він отримав Оскар, про нього у самий пік його популярності дуже багато людей говорило. Ну і саме тому я його почала дивитися, і все. Корея з ноги відкрила двері у моє життя і більше не захотіла з нього виходити. А далі почалась дорама за дорамою, безсонні ночі за переглядом дорами. Скільки я у той період дорам переглянула, я вже не знаю. Але ви не подумайте, що я прям великий такий поціновувач чогось, взагалі чогось. Я мушу вам зізнатися, у мене, в принципі, як такого витонченого смаку на мистецтво і на інші речі немає. Я не можу похвалитися, що знаю якісь там унікальні кінострічки, рекомендовані найкрутішими, найталановитішими режисерами, про які говорять там на кінофестивалях. І знаєте, всі сидять з таким обличчям, такі:
це мистецтво, це талант. Я не така, я дивлюся те, що у всіх, в принципі, на слуху. Тому, якщо ви очікуєте сьогодні почути якісь класні рекомендації дорам, не очікуйте. Я вам можу дати лише от топ-4 найатмосферніших, найтепліших дорам. 2 дорами, які я вже почала дивитися, і так їх і не можу завершити. Це наш блюз. Впевнена, ви знову ж таки її чули. І друга дорама – це Run On. Мені поки що все подобається. Атмосфера, мені подобаються головні герої. Ну і, звісно ж, є дорами, які я вже завершила дивитися. Це Crash Landing on You. Про дівчину з Південної Кореї, яка випадково потрапила у Північну Корею і випадково там закохалася у солдата. Я на останніх декількох серій так плакала над деякими моментами, вже не пам'ятаю, коли навіть я востаннє плакала так над якимось фільмом. Певно, таки це був 1+1. І найтепліша, найприємніша, найатмосферніша, найморськіша, я би сказала, дорама Hometown Cha-Cha-Cha. Ну вона така мила, така приємна, така ненав'язлива, така легка. Я вже казала в одному з відео, що це прям як тепла ванна, у яку ти занурюєшся, і з якої тобі не хочеться ніколи виходити. Так, тому додаємо до картини перший фрагмент і переходимо до наступного, який допоможе нам подолати відстань у 8, здається, тисяч кілометрів між Україною та Кореєю максимально швидко, приємно і смачно. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що я зараз говоритиму, звісно ж, про їжу. Коли я оце почала дивитися дорами, ну, корейці так смачно їдять. Ну, не можна було встояти від цієї спокуси і не замовити хоча б щось з корейської їжі. На щастя, у нас працюють інтернет-магазини, де ми можемо це зробити. Я користуюся лише одним таким інтернет-магазином, це магазин Samguk. Коротше, тренди тік-току мене змусили замовити цей пультак рамьон з сиром. Як тільки у моєму роті з'явилася перша порція локшини, там відбулася пожежа. Ні, ну я розумію, що якби від слова пуль не можна було би очікувати іншого ефекту, але я замовляла ніби як помірну гостроту. Там буквально було 2-3 краплі того гострого соусу, але цього вистачило для того, щоб я більше ніколи в житті не купувала подібний рамьон. Для мене це занадто гостро. Я люблю гостру їжу, проте не настільки гостро. Мені потрібно щось таке помірне. Але от якщо говорити про найкращий рамьон, який я куштувала, це, звісно ж, шин-рамьон. Це, якби можна було вийти заміж за рамьон, я би вийшла заміж за шин-рамьон. Якщо ви ще не пробували шин-рамьон, спробуйте. Якби корейці почули, як я їм рамьон, вони би, напевно, трохи здивувалися. Хочете, я вам розповім? Зараз розповім. Мої смаки досить незвичні. Коли я купувала 6 рамьонів на місяць, я кожен рамьон ділила навпіл і заварювала лише половину рамьону з половиною спецій. Потім у мене спеції залишалися. І кожен пакет з залишком спецій я збирала і поміщала у прозорий пакетик, і потім використовувала з нашою мівіною. Так, я купляла мівіну, діставала звідти спеції від мівіни і заварювала нашу українську локшину з корейськими спеціями. Це взагалі нормально так робити чи ні? Але я так хотіла максимально розтягнути оце задоволення, що я не змогла себе побороти, свою жадібність, і робила ось таким чином. Ще пам'ятаю, у перший свій період, коли я лише почала захоплюватися переглядом дорами, я тоді вже почала 4-й курс університету, і у нас були онлайн-лекції. Я у проміжку між цими онлайн-лекціями заварювала собі рамьон, туди зверху клала варене яйце, отак все їла паличками, які я замовила на OLX. Так, мені цього було недостатньо, просто їсти якимись там дерев'яними одноразовими паличками. Я спеціально зайшла на OLX, знайшла схожі палички, якими їдять корейці в звичному житті. Ой, відчувала себе такою кореянкою. Це було так по-своєму. Прекрасно і атмосферно. Ну так от, брала я той рамьон, їла, і потім у мене цей бульйон залишався, і я додавала туди варений рис, і їла ще рис з цим бульйоном з-під рамьону. Я замовляла токпокі з сиром і кімчі. Сирні токпокі мені не надто сподобалися, бо я трохи очікувала від тих спецій чогось іншого. Мені все ж таки більше сподобалися токпокі з кімчі. Я купила токпокі з шоколадом,
розділила знову ж таки їх на 2 порції. Перша порція у мене не вдалася, вона чомусь якось погано зготувалася. У чому проблема була, я так і не зрозуміла. Пішли вони у смітник, ті токпоки, а другу порцію я вже навіть не знаю, куди я їх поділа, чесно кажучи. Ну, я їх так і не скуштувала. А де воно? Я не знаю. Я не пам'ятаю. Можливо, я їх просто десь з'їла, але соус шоколадний я точно не додавала. Ну, коротше, не скуштувала я так оці токпоки з шоколадом. О, до речі, у мене є до вас одне запитання. Хто розбирається у токпоках, можливо, мені підкаже. У мене ще залишилася пачка токпок, але є проблема. Деякі токпоки покриті чимось білим. І я не знаю, що це. Чи це якась пліснява? Чи це, можливо, просто з них виходить якесь там борошно? Чи що, я не знаю, і мені трохи страшно їсти їх. Напишіть, можна проводити подібні кулінарні експерименти, чи все ж таки не варто? Звісно ж, яка корейська кухня без кімчі? Я замовляла кімчі навіть 2. Мені важко говорити, чи це справді був прям оригінальний смак кімчі, але те, що я пробувала, мені сподобалось. Я людина, яка дуже любить солодке, не могла не замовити щось солодке. Чокопай. Звісно ж, чокопай, але не звичайний, а з бананом. Смак мене не розчарував. Можливо, трохи був засолодкий, особливо коли ти його підігріваєш у мікрохвильовці попередньо, але їсти можна було. З чаєм з лимоном, без цукру, було ідеально. І також один раз замовляла желе з виноградом і пеперо. Як же ж без пеперу? З мигдалем, звичайна соломка з шоколадом. Що там може бути несмачного, правда? Якщо ви пробували пеперо, то напишіть, як ваші враження, чи були задоволені ваші смакові рецептори. Про напої я вже говорила в одному з відео, я пробувала Макколі. Десь тут з'явиться підказка, і ви зможете перейти по посиланню, послухати про першу спробу корейського вина з мандаринами. Ще також я брала оцей рисовий безалкогольний звичайний напій Шікхе. Непогана така рисова, солоденька водичка після гострої їжі, саме те. До речі, кажуть, що вона досить таки корисна для шлунку. А тепер переходимо до найепічнішої частини мого відео. Це про те, як я готувала. Коротше, одного разу, коли в мене закінчились усі токпоки, усі рамьони, я вирішила, ну а що? Я сама не зможу приготувати? Ні. Я уявила, що я вже такий, знаєте, досвідчений корейський юріса. Пішла в АТБ, знайшла рисову муку і почала робити рисове тісто для токпок. І так старанно катала тісто, розкатувала, робила з них оцей ток у вигляді паличок, таких продовгувастих. Ой, мене так уже захопив цей процес, я вже уявляла прекрасний смак. У мене тоді теж залишилися спеції з попередніх разів. Я ж берегла ті спеції, знаєте, як зіницю ока. Вони у мене стояли і чекали свого моменту. І от момент прийшов, палички вже були всі зроблені. Я така була натхненна, думаю, зараз поїм токпок. Своїми руками зроблені. Це ж взагалі круто, не потрібно буде гроші витрачати на токпоки. Це ж яка економія. Зварила. Зробила навіть бульйончик якийсь там. Пробую. Сказати, що це було не надто смачно, це нічого не сказати. Або я погано вимісила тісто не до кінця, або що це було так неприємно і несмачно, що довелося усі мої кулінарні витвори мистецтва викинути. На жаль, я вирішила спробувати ще раз. Але тепер зробити кімпап. Ви бачите по зовнішньому вигляду, що на кімпап це зовсім не схоже. Подивіться товщину кімпаба справжнього корейського і товщину кімпаба мова. От точно очікування і реальність. Додаємо до нашої картини другий елемент і рухаємося далі. Невід'ємною частиною мого життя тепер став кей-поп. Кей-поп – це той жанр музики, який завжди створює хороший настрій навколо мене. У мене був період, коли дуже важко було прокидатися в університет, так не хотілося йти. Кожного ранку впродовж цілого місяця, а можливо й 2, я прокидалася з піснею Dynamite BTS. Це пісня, яка справді допомагала мені прокинутися і встати з ліжка. До речі, можна ж створити у себе вдома норибан, як робила це я. Просто берете, йдете в Аврору, чи в якийсь там інший магазин по типу від 1 гривні, купуєте ось таку от лампу, вимикаєте
вмикаєте світло і співаєте. Ну, звісно ж, не так голосно, бо зараз, якби, знаєте, в нас в країні не той час, щоб горланити різні пісні голосно, але для себе трохи, щоб всі свої емоції випустити негативні, або ж просто покращити настрій, досить непоганий варіант. Я взагалі усю свою музику, яку я слухаю, в мене є такий грішок, я слухаю на неофіційних джерелах з оцією лірикою. Я повинна підспівати або принаймні слідкувати за тим, що ж там співається. Це, до речі, допомагає у вивченні іноземної мови. Щодо танців, танцювати я не вмію, тому я просто люблю спостерігати за нашими українськими кавер-денс командами. У нас їх є стільки, така величезна кількість дуже талановитих дівчат і хлопців. Вони такі класні речі роблять. Очманіти, як круто! Ви уявляєте, скільки часу потрібно на те, щоб створити костюм, щоб підібрати той образ, щоб вивчити танець, щоб це все було максимально синхронно, красиво, зняти, змонтувати. Ой-ой! Це прям честь і хвала таким людям, які цим займаються. Я прям, знаєте, переймаю цей командний їхній дух, згадую ті часи, коли я брала участь у різних там КВК, агітбригадах. Додали ми кей-поп, дорами, їжу, чого ще не вистачає. Тепер у нас буде таке ніби як обрамлення усього цього. Так як я зараз навчаюся в інституті Седжону на курсах корейської мови, я вирішила поглиблювати свої знання, практикувати, читати більше корейською мовою, наскільки це можливо у межах мого рівня. І от я завантажила собі додаток Webtoon Korean і читаю тепер вебтуни корейською мовою. А як щодо K-Beauty? Я в першу хвилю цього свого захоплення Кореєю назамовляла. Чим я зараз користуюся, то, звісно ж, різними там корейськими масочками. Нещодавно була в Ватсонсі, то придбала собі декілька таких масок з острова Чеджу, якусь там апельсинову, томатну. Я експериментую зараз з різними цими масками. Користуюся от лише одним тінтом. Я його придбала минулого року і досі не можу використати, тому що у мене не такі великі губи, щоб їх там кудись мастити, ще на них щось. Цими маленькими трикутниками з скрабами. На постійній основі у мене BB-крем. У нас з цим BB-кремом стосунки вже не одного року, і все поки що нормально. Як бачите, прищами великими мене ще не висипало. Значить, окей. Всього потрохи. Інколи беру якісь креми корейські на пробу. В принципі, усе. Не забудьте завітати до корейських блогерів, які знімають відео прогулянок з різних корейських міст. Особисто я люблю переглядати відео з YouTube каналу Seoul Walker. Там дуже багато різних локацій. Людина просто ходить по Кореї і знімає відео від першої особи. Дуже атмосферно, реально себе відчуваєш, ніби ти разом з автором каналу прямуєш корейськими вулицями. Якщо ми говоримо про корейський YouTube, не можна не згадати про ASMR. І от нещодавно відкрила для себе канал жінки, яка знімає ASMR-відео зі своїм котом. Вона робить йому різні масочки, манікюр, педикюр, масаж, його гладить, чухає, він там муркоче. Я ніколи б в житті не подумала, що такі відео можуть настільки розслабляти. Я от серйозно дуже і дуже вам рекомендую. Ну і що ж, думаю, саме час уже нанести фінальні штрихи до нашої картини. Це, звісно ж, мистецтво. Мистецтво, про яке я мала знімати відео, але у мене дуже мало часу, щоб уміститися у дедлайн для здачі відео на K-Influencer. Я обов'язково зроблю таке відео, просто там реально дуже багато інформації, і я поки не знаю, в якому форматі це зробити максимально цікаво, щоб це не було схоже на якусь лекцію в університеті. Мені потрібен час, щоб усе це продумати. Проте, якщо ви зараз хочете доторкнутися до корейського мистецтва, це можна зробити прямо зараз в інтернеті. Я вам залишу посилання на ті виставки, які я сама знайшла. Це справді дуже цікавий досвід. Звісно, він не замінить повноцінно того, що ви самі приїдете і побачите це все уже у реальності, але як альтернатива цього досить такий непоганий варіант. Ну що ж, нарешті ми вже завершили нашу картину. Вона вийшла досить таки яскравою, багатогранною. Це те, що робить мене
трохи щасливішою, трохи спокійнішою у ці непрості часи. Звісно, нічого не замінить реального відвідування Кореї, але навіть за допомогою таких речей можна хоча б зрозуміти, до чого нам готуватися у майбутній поїздці. А щоб наблизити момент цієї поїздки, ви, звісно ж, можете брати участь у різних корейських конкурсах. За що я ще люблю Корею, так це те, що вона дає дуже і дуже багато різних можливостей. Усе це можна знайти легко в інтернеті. Усі конкурси справді дуже вартісні. Майже усіх головним призом є поїздка у Корею. Якщо ж ні, то це буде грошова винагорода, яка у майбутньому дозволить вам здійснити уже самостійно цю поїздку. Тому беріть участь, не соромтеся, бо мені колись писали люди, що я би хотіла взяти участь, але у мене немає таланту, бо я знаю, що я не виграю, бо буде багато людей. Знаєте, якби я так само думала, то певно таки навіть і не починала знімати подібні відео, не брала б участь у K-інфлюенсері і так далі. Ви от же ж самі бачите, не вдається мені бути кращою на тому K-інфлюенсері, але ж це ж мене не зупиняє працювати далі. Тому я сподіваюся, що ви також повірите нарешті у свої сили. Так, звісно, розчарування будуть, бо це конкуренція. Ви уявляєте, скільки людей бере участь у подібних корейських конкурсах. Але це не означає, що у вас взагалі немає шансів. Ніколи не знаєш, де буде успіх. А якщо не пробувати, то ніколи і не дізнаєшся. Дякую, що були зі мною. Дякую, що послухали мою розмову. Не буду вас надовго знову затримувати. Діліться своїми враженнями, своїми думками, пропозиціями, як створюєте ви корейську атмосферу. І до зустрічі, як завжди. Анян.